Медики Вінниччини проти працівників міської ради. На День міста лікарі кинули виклик держслужбовцям і запропонували їм зіграти у футбол. Змінивши краватки на спортивну форму, гравці вийшли на поле стадіону 18-ї школи. З яким рахунком зіграли, дізнавайтеся з наступного матеріалу. На поле гравці вийшли у національних кольорах. У жовтій формі команда медиків, у синій міської ради. Тут і керівники департаментів, заступник міського голови, гінекологи, урологи. Саме лікарі кинули виклик держслужбовцям, аби ті не забували, що у здоровому тілі – здоровий дух. У народну гру футболісти грали за спрощеними правилами. Дозволялося давати пас воротарю, і не було обмеження по часу воду м'яча. Заступник міського голови Андрій Рева у футболі не новачок. Має перший розряд. Каже, обидві команди грали чесно і достойно. Звичайно, команда медиків, ви бачите, краще підготовлена. Вони приймали участь в чемпіонаті світу з футболу відповідних категорій. Ну, ми намагаємося гідно їм протистояти, наскільки вистачає сил. А сил вистачило на два тайми по 20 хвилин. Товариський матч медики Мерія завершився рахунком 1-1. Зіграли на початку, забили. У нас було трошки менше запасних, тому, скажімо так, прийшлося працювати на витривалість. Але в кінці, на жаль, пропустили один гол, тому 1-1. Але так як це була товариська зустріч між своїми братями-вінничанами, тому, ну, в принципі, перемогла що? Дружба. Не головне, який рахунок і хто виграв. Головне, щоб взагалі ця зустріч відбулася. Чудовий день, чудове поле, чудові люди, діти. І тому дуже гарний настрій. А до настрою і користі від фізичного навантаження. Тут досить багато адреналіну, того, що їм сьогодні дасть багато енергії і якогось такого потужного запасу, якогось позитиву не на один день. Команди отримали кубки переможців, грамоти та медалі, а на додачу – поцілунок заступника міністра охорони здоров'я Наталії Лісневської та фото на згадку. По тому працівники спорткомітету відповіли на виклик Вінницького осередку Федерації футболу в рамках акції «Ice Bucket Challenge». Передаємо естафету цієї акції Департаменту транспорту та зв'язку Вінницької міської ради. Ну що, всі готові? Раз, два, три. Опа! Ох, красота! Звичайно, ми перераховуємо, у нас є в міській раді рахунок, ми вже кошти перерахували, це сума біля 2000 гривень. А це підхопив естафету Департамент транспорту та зв'язку міської ради. Яка підтримка вашого департаменту буде українською? Підтримка в участі наших військових в зоні антитерористичної операції. Олена Гуко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».